Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. Це новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Доброго ранку. Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. Нововведення в законі про житлово-комунальні послуги говорили під час брифінгу Миколаївській міській раді за участі директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва та директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. Відповідно до закону, користувачі послуг мають заключити договір з постачальником. Перший варіант – це те, що договір майже такий, як був, це водопостачання та водовідведення, одна модель без використання внутрішньобудинкових мереж, друга модель використання – це з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж, третя – це спільна власність, тоді, коли вирішує ОСББ чи управляюча компанія, так, і також з використанням, внутрішньобудинкових мереж, але без, або без використання. От є ці зараз чотири моделі. Договір необхідно заключити до 1 травня 2020 року. Інакше договір з мешканцем буде підписаний автоматично. Крім того, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, споживачі сплачуватимуть абонплату. Абонплата – це плата за абонентське обслуговування. Вона буде в себе включати абонентське обслуговування та заробітну плату, банківські послуги, послуги зв'язку, амортизаційні витрати, бланки договорів повідомлень, оргтехніка обслуговування, електроенергія та необхідні ТМЦ для виконання цієї роботи. Розмір абонплати поки що розраховується. За словами Бориса Дуденка, ймовірно, сума вже з'явиться в квитанціях за жовтень. Кабінетом міністрів визначений граничний рівень цієї абонплати. Вона складає на рівні десь 28 гривень на один прилад обліку. Граничний рівень. Яка вона буде по нашій? Підприємству ми прораховуємо, тому що для кожного міста вона окремо залежить від кількості абонентів, залежить від тих витрат, які є на, ну, на обслуговування абонентів. Нагадаємо, 1 травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. Закон визначає, що абонентська плата призначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцями послуг укладено тільки індивідуальний договір. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Під час гідравлічних випробувань спеціалісти Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на теплотрасі, яка розташована на розі вулиць Садової та Чкалова. Вчора розпочались роботи по його ліквідації. Закінчити їх планують 21 жовтня. Пенсіонерка Ліна Сергієнко проживає за адресою Садова, 17. Жінка каже, такі ремонтні роботи краще проводити навесні. Платити будуть, напевно, як годиться. Верніше, не як належить, а як записано в квитанціях, які приходять. Заготовку потрібно робити все літо, тому що і перевіряють, бувають іноді вода тече, і ржаві труби, і ржаві батареї. Любов Дем'яненко каже, що зима у Миколаєві не холодна, не боїться залишитись без тепла. Тут тепла зима. Яка це зима, якщо 3-4 градуса морозу? Це взагалі нічого. Це нічого. Зима тепла і тут не тривала. Розумієте, тут 2 місяці. До Нового року не буде морозів, ви це прекрасно знаєте. А січень, лютий і все, так що можна пережити. Мене лякає інше, що низькі доходи, високі ціни, плата медицини – ось це питання мене більше хвилює. Станом на 14:30 працівники Миколаївської теплоелектроцентралі усувають дефект. Ми подаємо воду, йдуть випробування. Бачимо витік води. До того моменту, поки ми не скриємо, не проведемо земляні роботи і не піднімемо латки, ми не можемо визначити, який саме дефект. Ми просто знаємо, що є дефект. Тут, скоріш за все, будемо вимінювати, знову ж таки, кусок труби. А який саме, ще невідомо. Тому, чому вирішили, що будемо вимінювати кусок труби? Тому що потік дуже великий. Якщо великий потік, значить це означає, що отвір, ну, дефект великий. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», говорить, останнє планове замінювання на цій ділянці було у 1981 році. На мережі гроші в тарифі не передбачені. Тарифи передбачені, ну там 300 тисяч – це нічого. Тарифи передбачені більше грошей на саму станцію. По станції зауважень немає. А з мережами у нас проблеми кожен рік, і вони, на жаль, тільки збільшуються і будуть збільшуватися.
Нагадаємо, завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленського і вулиці Кузнецької. Там замінено 20 метрів труби. На сьогодні розриття засипано щебенем. Також співробітники ТЕЦ замінили 28 метрів труби на перехресті вулиць Садової та Пограничної. Розриття засипано ґрунтом і щебенем. На перехресті вулиць Корабелів і Пограничної також завершені роботи по заміні дефектної ділянки. Ніна Булах, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. А я передаю слово своїм колегам з нового дня. Не перемикайтесь.